Украина признала нелегитимной Госдуму России 7-го созыва и все ее решения. Верховная Рада приняла постановление о непризнании Украиной легитимности выборов в Государственную Думу России из-за проведения их на территории оккупированного Крыма. Это решение поддержали 264 народных избранника. За документ не проголосовал ни один депутат от оппозиционного блока. Нынешние выборы в Госдуму России традиционно выиграла партия власти «Единая Россия». Ці вибори зразу стали нелегітимні, бо проводились на території незаконно анексованого Криму, на території Української держави. Відповідно до нашого проекту постанови, Верховна Рада України не визнає легітимність Державної Думи і не визнає ці вибори. Російська Федерація вже зараз робить фатальну помилку, проводячи вибори в нашому українському анексованому Криму. Вони також намагаються вплинути і на вибори у Сполучених Штатах Америки. Притиснуті економічними санкціями до стінки, імперія зла намагається йти ва-банк.